Залізне укриття. В Україні почав роботу офіційний портал з інформацією про всі об'єкти цивільного захисту. Там, зокрема, можна побачити, в якому стані перебуває об'єкт і чи придатний він до використання. У Міністерстві з питань стратегічних галузей промисловості зазначають, до кінця року планують завершити ремонти майже у 3000 укриттів. Також у планах розробити додаток, в якому онлайн можна буде знайти всі об'єкти захисту поруч. Докладніше в наступному матеріалі. Якщо укриття обладнано за всіма вимогами, його можна вважати залізним, кажуть посадовці. Тобто це не просто підвал, а об'єкт найвищого ступеню безпеки. Насправді, питанням укриттів і приведення їх в належний стан треба було б зайнятися на момент, коли ми стали незалежними. Коли Україна отримала в спадок від Радянського Союзу споруду цивільного захисту, от тоді треба було б їх правильно проінвентаризувати, оцінити, почати по ним роботу. Хай там як, зараз наявність добре обладнаних укриттів – обов'язкова умова безпеки мирних жителів. На контролі Фонду захисних споруд цивільного захисту більш ніж 60 тисяч об'єктів по всій країні. Інформація про кожен із них тепер є на сайті «Залізне укриття», який діє від сьогодні. Там можна побачити, у якому стані нині перебуває кожна споруда. До початку роботи було проведено належний стан 1287 укриттів. По сьогоднішній день зроблено вже вдвічі більше, 2600 укриттів. До кінця року буде зроблено ще більше, 2956 укриттів. Разом за цей рік буде зроблено 6847 укриттів. Офіційний портал «Залізне укриття» у відкритому доступі. Розробники планують незабаром перенести всю інформацію з нього у додаток «Дія». Ми хочемо і ми створимо чіткі маршрути до кожного укриття в країні. Це ми зробимо в два етапи. Перший етап – це буде додаток для органів влади, який буде координувати та верифікувати укриття загалом по всій країні. Другий етап – буде створено новий мобільний додаток, який дасть можливість знайти найближче укриття. Додаток на етапі розробки. Укриття мають стати частиною України 2.0. Наші цілі. В першу чергу це створити єдині стандарти укриттів. Для цього ми працюємо спільно з усіма органами державної влади, працюємо в команді і розуміємо, що тільки разом ми можемо прийти до єдиних стандартів. Друге – контроль за модернізацією існуючих та створення нових тимчасових укриттів. Посадовці профільного міністерства кажуть, їхня головна мета – поширити культуру відвідування укриттів. Іншими словами, зробити так, аби якомога більше людей під час повітряних тривог не нехтували безпекою, а прямували до добре обладнаних укриттів. Євген Онопрієнко, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.